Слава Україні! Офшори президентів Порошенка і Зеленського. Як це співпадає з передвиборчими обіцянками і які дії президента є державницькі? Ми, українці, миролюбиві люди, зазвичай звикші до терпіння і толерантності до дій влади. Готові побурчати і покритикувати, і терпимі до певного обману чи невиконання обіцянок. Але з кожним обманом нас, тими, хто балотується в владу, з кожним разом все більше ми вимагаємо виконання передвиборчих обіцянок та потребуємо справедливості. Саме питання дотримання передвиборчих обіцянок ми і будемо сьогодні розглядати. А саме як побороти офшори, щоб не багатіли окремі особи, а натомість українці жили краще. І щоб було цікавіше, будемо порівнювати двох останніх президентів. Тим паче, що всі обіцянки свіжі, а формат порівняння з попереднім Порошенком вибрав нинішній Зеленський. Подивимося, що з цього вийде, враховуючи те, що в кінці сформуємо поради, що повинен зробити президент. Розпочнемо з Порошенка. Порошенко був багатий. Не критикував за офшори і відмовився від багатства на момент вступу на посаду президента. Як президент він ніколи не обіцяв закрити офшори для українців. Тут, висловлююсь образно, під фразою «закрити», малось на увазі ввести кримінальну відповідальність за користування ними. Потім суспільство дізналося, що раніше бізнес Порошенка користувався офшорами. Резонансу в суспільстві не було. Але з наближенням президентської гонки конкурент Зеленський критикував Порошенка за офшори. Так на цьому все й закінчилось. Продовжимо Зеленським. Зеленський виставляв себе простим хлопцем з народу. Простий такий, з народу. Не шустрий підприємець, не багач. Зеленський про офшори говорив мало і тільки з іронією, оскільки був гумористом. Але глядача підводив до того, що офшори – це погано. Висміюючи державних політиків, з наближенням президентської гонки Зеленський критикував Порошенка за офшори. Виставляв це як зло. Дивно, чому мовчав Порошенко і не говорив за офшори Зеленського. Незрозуміло. Але як тільки Зеленський став президентом, стало відомо, що компанії Зеленського також користувалися офшорами. І не просто користувалися, а отримували кошти Приватбанку, який нині підозрюється у витраті коштів держбюджету. Тільки стало відомо про офшори Зеленського, Зеленський усунувся від надання суспільству пояснень. Звів це як на неважливе питання. Висновки. Якщо вважати офшори не гріхом, то Порошенко не винен, бо не осуджував, не критикував. Зеленський винен, бо, маючи їх, критикував і не пояснив суспільству своїх гріхів. Якщо офшори гріх, то Порошенко винен, а Зеленський винен декілька разів. Бо і їх мав, і вводив в обман виборців, і кошти отримані з сумнівного Приватбанку. Що повинен зробити президент? Перше. Вибачиться перед українцями за користування офшорами. Друге. Добровільно сплатити до держбюджету суму, що дорівнює заощадженому на податках. Плюс передбачені державою штрафи за несвоєчасну оплату. А це більше 50% від суми. Третє. Створити закон, за яким всі кошти, виведені в офшори, вважаються злочином. І на них ухилянти повинні заплатити різницю податків або довічне ув'язнення. Не або, а і довічне ув'язнення. Четверте. Прийняти закон, за яким виведення коштів в офшори прирівнюється до отриманого прибутку і обкладається всіми наявними типами податків. Для фізосіб 18%, плюс 1,5%, плюс 20% ПДВ, хай буде. Для юросіб податку на прибуток і податку ПДВ. Офшори президентів Порошенка і Зеленського. Як це співпадає з передвиборчими обіцянками? Які дії президента є державницькі? Від ЗМІ ми знаємо, що компанії президентів працювали з офшорами. Зеленський умудрився ще і створити розбіжність між передвиборчими обіцянками та реальністю.
І якщо Зеленський хоче виправити ситуацію, він зобов'язаний забезпечити сплату податків за правилами України та зупинити витік капіталу. Україна повинна зажити правильно. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях. З наймудрішими порадами ми знімемо відео. А всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар та підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі та побудуємо прекрасну державу Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!